про Іран. Тому що напередодні я розказувала вам про те, що історія нібито завершена і зрозуміла. Знайшли розбитий вертоліт, знайшли залишки президента Ірану, але виявляється, що є в цьому ще й один невідомий. І цей один невідомий, він опинився на вертольоті президента Ірану, але опинився він там з території Росії. Коротше, говорять, що таємний росіянин був якраз на борту того самого вертольота президента Ірану. Ну і, власне, в день 19 травня, я нагадаю, було втрачено зв'язок з гелікоптером Бел-214, на борту якого перебував президент Ірану, він же Ібрагім Раїсі. Після довгих годин рятувальних операцій, в якій несподівано зголосилася брати участь сама Росія, відправила туди, здається, 60 рятувальників. Раптом у Росії виявилось, є рятувальники. Вертоліт було знайдено в районі села, значить, Узі, що вертоліт розбився відповідно, а всі його пасажири знайдені були загиблими. Але в цій історії, як кажуть експерти, не все так просто, як здається на перший погляд. Справа в тому, що на борту вертольота, крім представників Ірану, був ще один іноземець, про якого практично ніхто не згадує, ніхто не говорить і загалом нічого про нього не відомо. Громадянин Російської Федерації, хтось на прізвище Кручов. Значить, про 9-го загиблого пасажира цього президентського Бел-214 повідомили лише деякі іранські ЗМІ, після чого про нього геть чисто все стерли. Кілька іноземних ЗМІ там написали, грузинське якесь видання, інтернет-видання написали, і індійське видання також написали кілька слів з того приводу. І все, більше нічого нема. Жодне російське ЗМІ не повідомляло про жодного росіянина на борту іранського вертольота, що, відповідно, там, чи то розбився, чи то був знищений, чи то втратив керування десь там в провінції Східний Азербайджан. Значить, на себе звертає увагу те, що після катастрофи в Росії ось це відбулося значно таке пожвавлення. Посол Ірану в Москві заявляв виданню «Ірна», що Путін пізно ввечері 19 травня провів з ним зустріч, на якій були присутні міністр оборони Андрій Білоусов, секретар Ради безпеки Сергій Шойгу, глава російського генштабу, він же Валерій Герасимов, радник президента Ігор Левітін і глава чрезвичайних ситуацій і високопосадовців там ФСБ кілька штук було, але їх ім'я посол вже не називає. Ну і весь цей натовп був зібраний тільки для того, щоб висловити, получається, занепокоєння долею Раїсі і допомогу запропонувати в його пошуках. Ну, якось дивно, да? Росія збирає таку величезну кількість високопосадовців, військових, для того, щоб сказати «ай-яй-яй, як нам жаль, що президент Ірану більше не з нами». Ну, якось дуже дивно. Тож, експерти говорять про те, що не виключено, що цей хтось на прізвище Кручев мав якесь безпосереднє відношення до ядерної програми Ірану. І, відповідно, супроводжував президента Раїсі у цій поїздці не просто так. І приховування його присутності на борту було, відповідно, дуже важливим для Росії. І долею саме цієї людини російське військово-політичне керівництво було занепокоєно насамперед. І саме тому вони відправили нібито туди ці 60 рятувальників, для того, щоб вони це тіло знайшли, ну або ж його залишки, і, відповідно, доставили до території Росії, щоб про нього ніхто нічого не знав. Ну і, власне, поки всі ми, ну і світ, відповідно, обговорював авіатрощу в Ірані, я хочу нагадати вам ще й про іншу трагедію, яка трапилася понад 4 роки тому. І саме понад 4 роки тому, саме в цей період часу, збили український пасажирський борт МАУ. І тоді загинули 176 людей. І я хочу нагадати, що Іран і досі не визнав повної міжнародної правової відповідальності за цей самий інцидент. І за офіційними повідомленнями в самому Ірані, нібито ув'язнений наразі там командир підрозділу ППО Ірану і 9 військових. Але їхніх імен ніхто не називав ні в самому Ірані, ні загалом.
Тому виникає дуже багато питань, чи дійсно хтось сидить з того приводу, і коли та відповідальність буде максимально понесена тим, хто віддавав наказ на збиття Боїнга.